до інвестицій Тернопілля. Скажіть, будь ласка, ви як аграрій, один з провідних на Тернопільщині, скажіть, будь ласка, який сектор в аграрній промисловості для вас є найбільш домінуючим, а також перспективним? Який сектор? Скажемо десь так, на сьогоднішній день я рахую, що найбільш перспективним сектором це є тваринницький сектор, скажімо, тваринництво, розвиток тваринництва на теренах Тернопільщини. Адже ми пам'ятаємо, що коли за радянських часів, за колгоспів, так, в кожному населеному пункті було створене підприємство, і в кожному населеному пункті були тваринницькі приміщення, так, розвивалося тваринництво. Адже там найбільше можна залучити людей до роботи. А ми розуміємо, коли ми хочемо зберегти сьогодні українське село, ми маємо сьогодні створити в нашому українському селі, маємо створити робочі місця. І таким чином ми можемо відновити сьогодні десь і економіку нашої області. На рахунок інвестицій, впроваджень якихось нових, задумувалися, щось будете нове створювати? Наша компанія, в минулому році ми придбали Тернопільський м'ясокомбінат, і зараз ми проводимо реконструкцію Тернопільського м'ясокомбінату. Це, я рахую, теж дасть для нашої Тернопільщини певний поштовх в економіці. Адже в свої часи це було найбільше підприємство, яке фактично виробляло продукцію і цю продукцію відправляло за межі України. І там працювало, хочу додати, що працювало біля 1500 людей. Звичайно, ми розуміємо, що сьогодні таке виробництво поставити сьогодні на ту кількість працівників, звичайно, це є поки що неможливим. Але ми перш за все хочемо до кінця року запустити забійні цеха і проводити охолодження м'яса півтуш і їх фактично відправляти за межі Тернопільщини. Ви щойно мали нагоду поспілкуватися з іноземними послами. Ось ви можете порадувати тернополян і сказати, що можливо якісь зміни внесуться в Тернопіль, буде щось нове? Вони готові йти на інвестиції? Ми повинні розуміти, що найперше гроші люблять тишину. І будь-який інвестор, який хоче вкладати кошти в якесь певне виробництво, так, значить, він хоче мати певні гарантії. Дуже відрадно і приємно те, що сьогодні голова обласної державної адміністрації Степан Степанович запевнив сьогодні послів в тому, що влада буде сприяти всіляко для того, щоб їхні інвестиції, їхні інвестори почували на теренах Тернопільщини сьогодні комфорт. Я думаю, що це дуже важливо. І я рахую, що десь з приходом нового голови сьогодні на терени нашого краю, я думаю, що це є такі, знаєте, позитивне зрушення в загальному і для економіки області. Тому що я особисто бачу, що Степан Степанович, він зацікавлений і хоче сьогодні розвивати Тернопільщину. А це є одне з таких головних чинників, які сьогодні потрібні для того, щоб сюди заходили інвестори, як іноземні, так і само і власні інвестори. Іван Адамович, ще одне запитання. Ось скажіть, будь ласка, як ви думаєте, надалі міська рада буде проводити такі заходи, на кшталт як цей? Захочувати людей? Я думаю, що не то, що буде. Я думаю, що обов'язково буде проводити такі заходи. І такі заходи потрібно проводити. Чи в такому форматі, чи можливо в якомусь трошки іншому форматі. Але їх треба проводити. Нам сьогодні треба показати зовсім іншу країну. Тому що десь сьогодні кимось з послів було зауважено те, що сьогодні викривлення засобів масової інформації на Сході, воно призводить до того, що в Україні говорять про те на Сході, що на Заході, вибачаюсь, говорять про те, що в Україні проходить громадянська війна, хоч ми розуміємо, що це не так. Але на Заході сьогодні розуміють, нам треба довести до західного інвестора разом всім довести те, що в Україні не проходить сьогодні громадянська війна. Сьогодні в Україні правдива війна. Дякуємо вам за конструктивну відповідь. Прошу, приходьте.